Укриття на 510 людей обладнали в одному з вінницьких навчальних закладів. Для цього переобладнали один із факультетів, який розташований у підвально-цокольному приміщенні. Тут є три входи та три виходи. До повномасштабного російського вторгнення у цій залі проводили уроки з ритміки та хореографії. Тепер це схов. Дзеркала заклеїли плівкою, вікна закрили мішками з піском. Заступниця директора закладу Світлана Турлюк говорить, одночасно тут може перебувати до 140 людей. Найбільше думали про те, чи демонтувати ці дзеркала. Це надзвичайно важко, їх можна було втратити під час демонтажу. Придбали ось таку плівку спеціально, і цією плівкою закрили всі дзеркала. На облаштування укриття спрямували одноденний заробіток працівників навчального закладу, говорить Світлана Турлюк. 110 тисяч гривень, які вдалося зібрати, витратили на закупівлю вогнегасників, лавок для сидіння, обладнання пожежних щитів. Також придбали 40 тонн піску та мішки, аби закрити всі вікна. На випадок тривалого перебування в укритті запаслися питною водою та сухпайками. Ось такі пакети сформовано, значить, тут є печиво галетне, дві консерви, маленькі, але одна рибна, одна м'ясна, дві пляшечки водички і серветки вологі гігієнічні. Таких пакетів у нас вже є 242, і ми ще плануємо доукомплектувати так само по кількості дітей, які можуть тут розміститися в цих приміщеннях. Ще майже 300 пайків маємо доукомплектувати. Начальник штабу цивільного захисту закладу Валерій Рубан говорить, закупили і 4 аптечки, в яких є знеболювальні та кровоспинні препарати. Якщо знадобиться якісь засоби медичні для допомоги студентам, викладачам, технічному персоналу чи людям, які у нас знаходяться в коледжі, ми будемо надавати допомогу. Це зробить наша медична частина, яка має таку можливість це зробити. Це і лікар, і фельдшер. В укритті є дві аудиторії з підключеним Wi-Fi, обладнані вбиральня та душова. Попередньо офлайн навчання з 1 вересня в їхньому закладі розпочнеться для першокурсників та другокурсників, каже Світлана Турлюк. Учні ж 3 та 4 курсів профільну освіту здобуватимуть дистанційно. З 14 листопада 1 та 2 курси навчатимуться дистанційно, а учні старших курсів – очно. Плануємо з 14 листопада викликати старші курси з тим, щоб трошечки підготувати їх до сесії, провести практичні семінарські заняття, ось, і завершити півріччя сесією, зимовою екзаменаційною сесією. А тоді вже діти підуть на канікули, і ситуація в державі покаже, якого числа ми зможемо вийти. Зазвичай ми виходимо 11-12 січня і сподіваємося, що цього року нам нічого не завадить. Наталя Колодій, Андрій Нестеров. Новини на Суспільному. Вінниця.